буде як нова. У Божедарівці реконструюють опорну школу. Причому відремонтують не тільки класи і приміщення. У навчальному корпусі міняють водопровід, каналізацію та електрику. Працівники поспішають оновити до холодів і систему опалення. В большом корпусі виповнені всі демонтажні роботи. Зараз робимо поли, утепляємо по всім етажам. Зробили нову розводку під отоплення, воду, каналізацію. І будемо вже з наступної тижня приступати до обшивки гіпсокартоном стін. Приводять до ладу також спортивну залу та їдальню. В актовій облаштують акустичну стелю, що поглинає шуми. Стіни фарбують у приємні кольори, які до вподоби учням. Раніше школа була сіра, з звичайного кирпича, так скажемо. Але зараз вона преобразилася, вона має яскраві кольори. Менший корпус підрядники розділили. В одному крилі – кімнати дитячої творчості, в іншому буде житло для родин вчителів. Поділили на дві частини. Одна буде для новоприбувших вчителів, тому що, ви знаєте, на жаль, проблема з кадрами, а як буде житло, до нас підуть нові вчителі, і там вони будуть проживати, там для них хороші умови. А друга половина буде, мабуть, для розвитку дітей, чи будинок дитячої творчості, чи гуртки, наші діти будуть задіяні, це буде зручно біля школи. У Божедарівській опорній школі стартувала реконструкція стадіону. Замість порослої травою землі буде сучасне футбольне поле, а ще бігові доріжки, ігрові майданчики, зона воркауту і смуга перешкод. Реконструкція навчального закладу триває за програмою президента України «Велике будівництво». Створюємо сучасний освітній простір для маленьких мешканців Дніпропетровщини. Ремонтуємо школи і дитячі садочки. Реконструюємо школу в Божедарівці. І вже майже 40 років ремонтуємо її вперше. Загалом у Божедарівській школі навчаються діти із 7 сіл району, а це 420 учнів.